Розділ 5. Почалося нове життя в сусідстві фронту. Гарматні перегроми поволі стали улюбленою музикою. Село жило війною. Школа втекла. Зграї дітвори пасуть по лішниках та запустах худобу, палять купи листу, будують окопи, наступають, варять у кухні і дістають порції. Осінь швидко минає. Шляхом снують обози, літають козаки зі штабу корпусу, що зупинився і усів у жолобках. Розпочинається попит на овес та сіно. «Ага», – думає Матвій, – «уже не йдуть самі до них, не просять. А скільки то знищили того вівса?» Матвієві, отому мужикові, що має поломлені працею руки, мозолі в долонях, відколи їх носить. Ті очі, де безодня змагання, муки, впертості, йому все ясне. Він бачить, мов на долоні, цілу подію, і не тяжко розумному окові оцінити її. Бачить і знає людей, чужих і своїх. І він казав: «Пропаде все, бо господаря нема, нема в Росії хазяїна, а без нього все ніпочом». Це був тяжкий і суворий присуд, але іншого в Матвія не знайшлося. Військо, здавалось, йому на те і сотворене, щоб руйнувати. І та руйнуюча сила переважила над тими, що снажились і вибивались зі сил. Справною та твердою рукою тримали стерно гігантського корабля. «Кров така», – казав він, – «татарська». У Суражі за Шумськом база поповнення. Тонка одноколійка зв'язує її з острогом. Гарматний говір не вмовкає. Пішли маршові роти на пополнєніє. Телявка на середині дороги між фронтом і запасовою базою. Майже кожного дня надвечір діти зриваються з гамором і женуть під Жолобецький ліс. «Москалі йдуть!» Знайомі незабутні слова. А з лісу висуваються роти, одна за другою, без крику і пісень. Це ж не перві бої. Тепер ідуть бородаті сибіряки, молоденькі кацапчуки з Рязані, Вологди, Вятки, хто знає з яких країв, яких земель, раси, говори, барви. У Телявці нічліг. Квартир'єри розписують на воротах крейдою 5, 10, 15, як де. До Матвієвої хатинки втискали від 5 до 12. Менше не можна було, більше не влазить. По приході в село роти розпочинають торгівлю. Новенькі сапаги, палатки, ватові фуфайки, штани, в'язані кальсони. Солдат і душу чорту продаст. Да. Міняють на старе, продають, за що тільки можуть. «Старик, меняй сапоги, давай какие-нибудь, лишь бы на ногу обуть». «А вам же...» «Плювать, у Кременце новые дадут, не пустят умирать у старих». І міняли. На дрантя, на непотріб з доплатою 2 цілкових. А роти виходять зі села, мов ограбовані. Відходять і не вертаються. Полон, смерть, ранення. З Кремінця потяги тягнуться і маршові роти розвозять по тилу каліками. В полон гатили тисячі. Землю кістками забрукували. Що ближче зима, то більше в селі фуражирів. Уже і на солому попит. Ячмінь також у моду пішов. Продав Матвій перші 50 пудів вівса по руб і 20. Ну, це вже ціна, але ще не справжня. Фуражир білий папір до підпису тиче Матвієві. «То ні, господин фуражир, не підпишу». «Пиши, отець, усьо равно, пиши». Ні, не можу, характер не дозволить». «Крутой ты, дядя! Ну, ладно».
І пише розписку з ціною 2 рублі за пуд. Дивиться на те Матвій. Нечесний пішов народ. Але і підписав. «Не бойся, отец, никто тебя не тронет, а жить і нам надо». «Крадуть, аж курить», – казав після Матвій. «Краде хто може, мільйони злодюг. Не буде добра, ох, не буде». А фуражири, офіцери обозів впасені, мов кабани. Матвіїв знайомий з білими вусиками батареєць завжди наїжджає за вівсом, ячменем, соломою. Заночує, замовить курку, заплатить добрі гроші. Вечором чай жлуктить, Кузьму Крючкова розкурює. «Ех, жість, жість!» вирветься часом, коли витягнеться на розстеленому серед хати кулі. «Вижу, отец, ты на все свой глаз имеешь. Понимаю. Но война, сволочь, разложила русского человека. Кутерьма пошла. Гниет наш человек». «Бо нема хазяїна, от воно», відповідає певно Матвій. «Да, может, ты и прав. Царишка наш растерялся. Вот бы тебя, отец, на царя, а?» «Мерзенна думка, бий тебе сила Божа», – думав Матвій. Він такого зовсім не мав на думці. Цар царем. Царя ніхто і не вважав господарем. Цар собі цар. Сидить і царює, от ніби архірей при службі Божій у церкві. Господарі інші, міністри всілякі, але ті ні на що звелися. Хто знає, що за міністри там, але армію паничиками-білоручиками, що ні бе, ні ме не тямлять, запхали. Лізе тобі отаке в окулярах з тоненьким носиком, хлюст хлюстом. Тут огонь, смерть, а воно із сестрами. Теж, прости Господи, слово споганили. Розгул творить. Пошли таке в бій. Дай в його команду народ. А ними всі штаби, всі обози запхані. Цигарки, перстені на пальчиках, сестри, подушки, тьху! Теж вояки. Почали підводи зі села в наряд брати. Селяни це стійкою зовуть. Заберуть підводу до штабу, поставлять на добу, і дощ не дощ, сніг не сніг, стій, чапи, поки який хлюст зі сестрою на гулянку не зволить проїхатись. А спробуй, слово скажи. Морда твоя тріщатиме, бо така нечисть запальна, мов порох. Нерви, все нерви, безсонні ночі з бабами. Одеколон, що пили, мов воду. Спирт зі шпиталів сестри викрадали і пропивали. Лярви прокляті. Це твориться по цілому запіллі фронту. А там на фронті тисячі тисяч вмирає. Кров лється де тільки глянь. І це бачить дядько і кожна дитина. Паничики стало лайкою. «Ех», – каже бувало Матвій, – «хоч і кажуть, що не буде з Івана пана, але я думаю, що з кожного Івана ліпший був би пан, як оті хлюстхи. Нема в них крові живої, шкіра їх поту ніколи не пропускала, а під з'їсть людину. Працею вигониться під знутра». Ого, Матвій навіть і до такого дійшов. І як не дійти? Хіба ж людина дерево чи тварина безмовна? Хіба ж йому очі не так на світ дивляться, як у мудрого сотворіння, що бачить біле, чорне, добро і зло? От тільки життя сутужне пішло. Сніги ранні вергнули з неба. Маршові роти йдуть тьма тьмою без настанку і кінця. До Матвієвої халупи десяток впхнуть і повернутися ніде. 7 душ своїх, 10 чужих. Сідають і так, сидячи, сплять. Дихати нема чим, коли б хоч махорнею не чадили. Вечором плиту розпалять, кип'яток на чай варять, жлуктять кацапи по 20 шклянок чаю. Цукру досить. Володька за булками пошлють. Сам Матвій у самий кут заб'ється, десь на піч. Там справжня лазня.
За махорчаними димом його зовсім і не видно. Настя коло плити душиться. Груди її диму не переносять. Кашель усі нутрощі вириває. Москалики просять: «Купи, матушка, палатку, дешево, полтинник даш і бери». Москалю, ми вже тих палаток накупили, що й не знаємо, де їх дівати. 30 копеек дай і бери, все одно на фронті брошу. Та кажу ж, що нема куди дівати. Ось дивіться, у нас усе з палаток. І штанята лобурям з палаток поробила, і старого палатками вбрала, і сама з ніг до голови в палатках. Негде і картошки сигарнуть-то. Скотская, мать его, поперек жизнь. Хохлы не умеют жить, богатые, а дураки. Зачем отец избу такую выстроил? Лесу, что ли, малать? Виспівує Ярославець. Ми тільки у 1913 году сюди перебралися. Вибачливо і старанно заявляє Матвій десь за хмар, з найвищого престолу хатини. Не вмоготу було все разом. Банк платили, довги великі мали, проценти сплачували. Думали, це все на врем'я тільки. А тут війна грянула. А ти і війну по шапке, строй і тільки, додає Вятчак. Нельзя, старий вже я, сам усього не попну. Всі плотники на фронті, а з бабами яка робота? Вєсті ма, замикає саратовець. Куда там у війну? Кой чорт у війну работ заняться хотит? А нам там вот ложиться некуда. Вот жизнь. Тетка эсь с ума сошла. На что матушка кряхтела, когда родила? Вот уже этого никак не ждала, чтоб нам и картишки разложить негде было. Волынь, гром ея бей, проклятую, лютує рязанець. У нас-то вообще Хохляндия не страна, а недоразумение. На кой черт защищать ее? Рязань моя далеко, пусть ее немец берет. П'ють чай. Перед кожним мішечок цукру. Заїдають булочками. До чаю яблучка кришать. Хохляндію останніми словами здоблять. Матвієві хачину в щепки розпльовують. І все угли родниє згадують. Кожному видно своє на умі. Матвія духота з печі жене, дим очі вигризає. Але й на полу місця нема. Його дебела постать страждає. Кості за день досить натрудяться, а нема де розікласти їх для відпочинку. На полу в куті дебелий вояк розлютився, розклав віщовий мішок, виймає сало і їсть. Матвій підсідає до нього і вибачливо пояснює, чому він таку малу хату має. Не можна було, мовляв, це вже на 3-му місці будується. Вояк доїв добрий шмат сала і собі почав. «Теє», – починає він з протягом, – «видно, полтавець. От ти там білобрисий», – тикає він пальцем у рязанця. «Чого так розкуткудахтався? Якого чорта халяву свою з рідкими вусами дереш? Волинь ти лаєш, Хохляндію розношиш. А зря. Жалко, чорт бери, що топчешся ти тут своїми клишавими лапами. Старіка отругаєш. Але коли, так сказати, правду за чуба взяти, та тобі одному з другим перед балами твоїми поставити, то вийде, що ти один з другим тільки й життя взнав, що тут. Нє-нє, не дуйся. Оце ти в себе коли бачив? Згріб полтавець у широку долоню торбину цукру і потрусив нею над головою. Дулю ти в себе бачив. Чаєм без сахару заливався та жер тюру. Да-да, не протестуй. Терпєніє. Злість мене бере, що ви, сукіни сини,
влізете в чужу хату і вдаєте, що гаспода якийсь. А дома в курятнику коптився, при лучині воші лущив, на полатах боки відлежував. Ось тобі зайдеш у якій-небудь Рязанщині, Михайловка чи Вшиловка, чи якась Розплюєвка в лісі заборсалась. Ізба стоїть. У ліс і не знаєш куди. Чад, бруд, свиня тут же рядочком рилом мудрості розводить. Далі полаті. Двоєтажна така собі хванеберія на 20 душ, як у тюрмі. Йдуть спати, і батько наказує синові: «Ти вот, Мішка, та не тряси со снохой целу ноч. Вам би все щенкам куралесіть. Щоб не змилитись, бо мати у лаптях спить». «Да-да, не волнуйся, не волнуйся. Бачу, дмешся, правда, очі тобі коле». Полтавець у силу входить, руки в хід пустив і колотить кулаками дим. Повітря нагадує океан на мапі. Кацапи лютують, але полтавець міцно держить стерно своєї мови. Кацапські слова з прихрапом, з присвистом носа передає. «Та ти, каже, бачив коли-небудь у себе яблуко? Чи пробував коли булку? Чи знаєш ти, де вона росте і з чого її роблять? Ти он навіть не знаєш, з якого боку їсти її. Он і зараз знизу почав. Та у вас навіть ложками не вміють їсти, а кладуть у рот лопаточками». Рязанець нарешті не видержує. «Врешь ти, сукин син! Вот как заеду в твою ряжку!» «Фі-фі-фі! Тільки підходь, як мазну у твою сплювачку! А це ти бачив?» Розгорнув полтавець хустинку, а там Георгій і медалія. Це вплинуло на рязанця. «Замовк! Так-так!» – каже полтавець. «Краще от замкни своє рило і мовчи. А на кой чорт воюю? А чого Хохляндію защищаю? Тьху, грім тебе ясний побий. Кликали ми тебе сюди, просили. То йди собі до чортової матері в свою кацапію і не псуй тут воздуха. А я? За що ми воюєм? А за що наш брат кров лє? За Волинь? Нєт, брат. За мазурські багна, за Варшаву, за Карпати. Ти, от сукін син, напевно, по околотках прошлявся, а я 3-й раз на фронт йду. 5 ран і у цю чепоху за отлічіє дістав. Ех, ви, сохами землю дряпаєте, дерев'яною бороною скородите, а дереш носа. Хами ви, от що. А тут на дядька напав, що хати тобі ще покоїв не виставив, що ти хоч раз на жість у чистому полежав. Дрянь ти, морда твоя осляча. Полтавець розійшовся до того, що, здавалося, зірветься і почне бити всіх тих кацапів. Щоки розчервонілись, очі заблищали. Слова вилітають з уст, мов удари сокири. До сварки вмішався вусатий Бесарабець. Цей слухав. «Ша, кіндер, да ну вас до 100 бісів! Якого диявола розприхалися? Брось!» «Нє, я йому докажу, що...» «Та брось, Коваленка, надо тобі з всякою задницею на рожни спіратись. А ти, Лаптьов, також ослом таким видався, якого мать твоя кобила дурака втелила. Молчать!» Полтавець замовк і сів на своє місце. Рязанець 20-ту чашку чаю. Бесарабець, щоб згладити прикрий настрій, розпочав врать. Вовче війна роз'їдає нашого брата. Коваленко чи Лаптьов, чорт, диявол, всіх однаково в грязюку все топче. Закроїв Бесарабець. Почав я, братці, самих, так сказати, Карпат, коли нашого брата послали в перві бої на австрійця. Не війна це була, а церемоніальний марш, парада. До наших ніг хлялись Галич,
Львів, Перемишль. Закинули вуздечку на Карпати і дайош в'єну. Славу руської зброї несли по кінцях штиків, а пісні ж знаєте? Лунали чортом по всій землі, як гукнемо було, хоч то горб чи камінь, хоч диявол душу твою давно льодом вкрив, все одно йохне нутро твоє і вогонь очима вулканом випресне. У 1915-м на Новий рік були ми в горах Карпатах, на верхах, по яких лиш відьми на мітлах шугали. Стояли, значить, у лісі, мов ведмеді, вкриті льодом. Я був собі хлопчак от такий, як он, тикнув на Василя. Щічки рум'яні, вус засівавсь. Горів усякими любвами преподобної мироносиці Євгенії Петровни, любви обильної матрони славного міста Кишиньова. Зірвала мене рожевого, як квітку, а я чурбан чурбаном сльози лив. Віршами признання скиглив і думав вішатись, бо згубив, мовляв, красу невинну. Та, треба сказати, кров моя і душа, і все, що хочете, були на місці. А серце, ніби новий годинник у чистій ваті, чулось м'яко і цокотіло до всіх, включно Євгенії Петровни, такими звуками, що тепер посвищи. Але от 2 роки минуло, як покинув Петровну. Коли б ще отак собі чоловік жив, поле орав, жінку бив, з жидами лаявся. 2 роки, тьху, нюх табаки. Але у нас, брат, 2 роки підземного благоденствія, коли над тобою, перед тобою, за тобою янчить смерть, значить, ти з перкальового юнака станеш отаким ведмедем. Єж первий єсмь ас. Вуса тобі таким ось рогом попруть. Лоб з чугуніє, очі олово. Дивись, не дивись, ні думки, ні страху, ні сумління в них, бо все там сірою масою злилось, от як пінявий сплювок. І тоді ти знаєш одно: гину я, все гинь, і чхаю я на все те, хоча б воно бо знає, яким там світом звалося. Пригадую, останній раз того самого карпатського Нового року баталій наш польову службу Божу в лісі на галяві отакій ширізній зі сніговим паркетом відбув. Пригадую, ялиці отак у 2 стіні восковою колонадою в саме сіре небо шпичками вгрузли. Пригадую, дим кадильний від самого престолу димів, і попик наш у всяких честь честю ризах, голоском розкамарінським Божі слова розтягав аж до наших вух. А ми, мов ступи, рядами все, та все рядами з папахами, та кляпами, та синіми носами. Ех, і народ був, і церкву, і слово Бога на шпилі Карпат у часточках самого серця пана нашого винесли. І я там стояв і чув, що погони мої крилами ростуть і хочуть підняти мене понад усе. І чув, що в душу мерзлу і мерзенну знов теплота ладану просякає і розводить лють мою воячу. А коли хрест над нами знявся, грохнули ми всі у сніг колінами і многоліття ринними голосами виводили. І тут зненацька бах, тарах, як хильнуло смереками, як судонуло мерзлою горою. Раз за разом 3 довбешки довбнуло сукіного сина у галяву. Ми то всі, і я, і батюшка з Христом, і весь старшинний персонал, мов листя до землі припали і душами вп'ялися до її грудей. «Здорово!» – перервав котрийсь слухач. 20 трупів лишили на галяві. Змісило черепи, ех! І оповідач майнув пальцями лівої долоні. А ранені отак і повзали по власній крові, мов моржі. «Да бейте, братці,
Добейте, Христа раді! Кий чорт добивать стане, хоч би ти кишки свої по цілій галяві розволік. І так чоловік спрашує: Бог чи чорт сильніший на цій землі? І тут чоловік і торкнеться от того самого нерву, на котрому висить уся людська манежерія. Так? Чи так? Куди от підеш, чого не візьмешся, всюди рука твоя торкнеться сажі з пекельного горла. І чоловік стане чорний, як оті челюсті печі, випалені вогнем. І серце його ствердне, і нерви всі зникнуть. Тому я й кажу, не видержимо, братці, повстанемо один на другого, будем, як пси, гризти один другому горло. Нема вже у нас отого всілякого. Бог, чорт, дівоча краса чи гнійна утроба розбитого чоловіка – все на одну пішло. Все от так, як смерч крутить землю з небом чорним стовпом. І наші голови закрутяться, і ми всі крикнемо: «Досить!» Брязнем усе об землю, і наші вінтовки, і наших старших, і наші заслуги. Потопчемо нашими чобітьми все те, перед чим колись репетували «Ура!», що на лобах у барвах несли, що в серцях сиділо теплим розумним словом, і що вело нас на смерть. Так, будете бачити, це станеться точно, бо весь наш люд, мільйон на мільйоні, втратив бажання далі тягнути лямку оцього скотського животіння. Бесарабець скінчив. У хаті тихо. Пики солдатів сторчали, мов умамлені. Після всі ворушилися, всі загомоніли, всі ловили поглядом: «Ну, як ти? А як ти? Що скажеш?» І звідки він узявся такий тут розумний? Подумав Володько, який не слухав, аж луктив цілим своїм єством слова солдата. «Ей, братва!» – кричав котрийсь з надвору. «Сюди!» Половина мужви знялись і в хмарі пари витиснулися в чорне провалля дверей. На дворі мороз. Велетенських розмірів місяць хвойно злетів на широчінь небес і зупинився. За лісом, за підлісом, там, де Угорське озеро, гуділо, гуло, клекотіло, здавалось, мороз і місячне сяйво тнуть і трощать ліси, мерзлу землю, кам'яні гори і саме склепіння неба, яке час від часу, ніби смертельно хвора людина, озарялося тремтячим струмом червоного сяйва. Кулемети лічили одним тягом. Гармати наподоблювали діда, що зайшов страшним коклюшем, посинів, зачмихав і вже не встані зупинити шаленого пориву. З глибини, десь під лісу, ніби з придушених подушками ротів, виривалося глухе «Ура! Ура! Ура!». Солдати збились тичбою, повитягували шиї. Між ними молодики безвусі, оті перкальові юнаки. Всі наслухають говору заходу, який, здавалось, іде сюди якимись таємними підземними ходами. «Іш надает», – зауважив котрийсь. «Да, а завтра то і ми спробуємо німецького перця. Ми, браток, вже нанюхалися його, аж у носі крутить», – додав той самий полтавець. «Підемо спать». Байдуже закінчив він і пішов до хати. За ним і решта пішли. Лиш один молодик довше стояв і вслухався у мову війни. Назад не верталися. Шляхом назад гнали лиш часом козаки полонених. Ідуть сибаті кістяки по грузькій дорозі в черевиках з обмотками. Хочеться дивитися на них з витріщеними очима, такі вони дивні, чужі і не наші. «Хлєба!» – просить і протягає жовту ручиську. На долоні металеві грейцарі. «На чорта вони, сховай! На шмат хліба!»
А мадяр? Не дістанеш, коли мадяр. А також гнали до штабу і зі штабу дезертирів. Це народ інший, розплювательний, вишкрипки Великої імперії. Приводили таких до штабу, клали, один козак всідався на карк, другий на п'яте, третій вкладав на дезертирську спину 25, 50 або й подвійно, відповідно до того, скільки раз без дозволу частину свою залишив. А козачні в жолобках повно. Рослі, стрункі, з кучером на 25. Дівоньки липнули до таких, а зупину не було. Не одна носила під серцем козачого сина. Кров волинських лісів і придонських степів зливалась в полум'ї кохання, і тремтіло серце, і палали очі, ноги самі в танець несли під козачу гармонію. У ці дні Володько пережив подію, що поклала йому на душі незабутній і незлічимий рубець. Все перегоріло і попіл розвіявся. Не розвіявся тільки отой зміст, який має в собі кожна подія. Весна, літо, осінь, зима кружляють навколо людини, що стоїть всередині всього. А зміст подій лишається в колі і творить повітря людини, творить її клімат. Стіл безногий, 100-крат проклятий, і купа книг, які Володькові руки зняли з-під вояцької підошви, наробила гамору. Вернувся ніби хтось до двора. Кажуть, знайшов порожні покої зі стінами, на яких одні плями вказували на минувшину. Пішли по селу запити та перепити. Докотилося і до Матвієвого хутора. Бо ж Зінька Кущина, хрест святий і присяй бо, власними, от хай повилазять як ні. Очима бачила, що Настя несла дуже гарний стіл. І вона, Зінька Кущина, подумала собі, це певно з двора, ах хай йому частець. Підіткнула спідницю вище колін і стрімголов до двора. Спізнилася, не знайшла більше стола для себе. Ну, чекай, вона тій Насті западенній не подарує. Понеслася і все чисто, де треба, розказала. Настю ніхто не чіпає, але Матвій таки дістав повестку. Тоді-то й тоді явитися до штабу корпусу. Жолобки, дня і так далі. У штабі суд і розправа. Те і друге короткі, стислі і без того, що зветься жалість. Кажуть, це всім на злість тітка Зінка пустила, там кладуть 25 у певне місце, заплати за вбиток і кінець. Матвій чутки легковажив, але повестка і козаки, які вже знали, що в таких випадках робити, повергли його у тьму і морок кромішний. Йти туди, спускати латані штани на такому-то сивому році життя? Ні, це трохи забагато. Ні, не брав, не крав ні соломини чужої, ні навіть у думці. В розглядах його, як далеко не сягають вони, все було, лиш не було ні одного зерна, що таїло б у собі корінь нечистого діла. Путь його довгий і встелений тернами, йшов він власними ногами, і криваві сліди, що лишалися за ним, були його сліди, литі з його крові. І от після тієї повістки Матвій раптом вгруз сам у себе. Він взяв папірець у руки, розглянув його, очі дивно погасли. Глянув на жінку, на Володька, і знов загорілися в вогні очей, як колись у дні Лебедщини. Кров його збурилась і закипіла. От вони ті винуватці. Сидять перед його зором і кліпають своїми дурними балами. Скоч на них звірем і стратуй. Знищ разом з ганьбою і соромом. Ні, Матвій цього не зробить. Уже не той він, що був колись. Рука його, може, і міцна, але воля тріснула і подалася виразно.
Став мовчки, брязнув дверима і пішов до клуні. Через малюсіньку незамерзлу латку в тахлі вікна Володько бачив батькову постать, лисину без покриття зі жмутком рідкого довгого волосся, яке патлає і перегортає поривний північний вітер. Спина його виразно гнеться, мов ресора під великим тягарем. Здається, він несе 10-пудовий міх пшениці. Навіть, здається, ноги його слизькаються. «Батьку!» – кричить Володькова душа. «Батьку!» І рве щось те, що сидить у хлоп'ячих грудях, чого не змила ні війна, ні солдати. Рве його груди гостродошкульним гаком. А слів нема. Сліз також нема. У грудях ніби ріка замерзла, ломить свою поверхню і спинає одну на другу гостроканті крижини. Володько хліб жував, і коли батько вийшов, рот перестав працювати. Кусник хліба застряг у зубах, а решта, що був у руці, ліг на краєчку столу і лежить. Всі закамарки його душі наповнив гіркий дим згару, який гриз сумління, як гризе кислота залізо. А час біжить. Настав обід. З'явилася на столі миса тлустої зі салом капусти. Ніхто не торкається ні столу, ні ложок на нім. Пара капусти, мов зменшена хмара, піднімається і урочисто розкладає на боки свої патли. Розпочали Василь з Катериною, які гріха за собою не чули і які, може, і грішно тішаться з горя матері та її улюбленця. «Йди-но, клич тата!» – озвався Василь навмисне до Володька. Володько щойно прокинувся. Він спав, і очі спали. А прокинувшись, щось там накинув на плечі і пішов до клуні. Рипнув і відхилив тяжкі на дерев'яних бігунах половинні двері. Тихо тут, нікого нема. «Тату!» – несміливо промовив він. Ніхто не відгукнувся. Все мовчить такою впертою суворою мовчанкою. «Тату!» В околотах щось заворушилось. Схилена постать, кілька соломен на чуприні. Син ніколи не бачив сумнішого видовиська, і ніщо в світі не проймало його так гостро і боляче, як та картина зігнутої дебелої постаті з отими невинними соломенами на чуприні. «Ну, чого ти хоч?» – падає батьків запит. Володько дивився йому у вічі ясним, теплим поглядом. Батько глянув також, і зір їх зустрівся. І як дивно. Цього Володько ніколи б не міг пояснити. І чого з очей його викотились оті сльозини. Дивно і ще раз дивно. Коли ж він отак з нічого перед батьком плакав? Та ж ніколи. А то глянув і сльози пустив, а після цього рухнув на батька, піймав його руку і голосом розбитим «Ой, тату, тату!» просив. «Я ж не знав!» – ковтає Володько слова, літери, точки і зупинки разом із солоними сльозинами, які нагально ринули з очей. Я, тату, я сам піду в штаб. Я розкажу. Хай мене і б'ють. Їй-богу, тату, піду!» Батько ані не поворухнувся. Стоїть дещо похило, і ліва рука піднята в напрямку сина. Після чоло його зсунуло гармонію зморщок, заглибило їх, підняті на цілих 2 сантиметри брови. Очі, такі великі і такі все-таки добрі, виринули звідтіль з цієї ями. Володько ж знає, що під тими бровами, за тими зморшками і мішечками барви попелу ховаються батькові дзеркала, в яких світ і він сам, Володько, відбивалися у справжній величі натури буття, без єдиної струнки фальшивих барв чи тонів. На те якраз хтось над'їхав. Через шпари дилів видно на дворі 2 вершників на цибатих спітнілих конях.
Один під'їхав під вікно і знайомими словами загукав: «Хазяїн! Отець! Дома ти?» Матвій вийшов з клуні. «Здрасте, отець! Мы вот опять к тебе!» – зрадів біловусий фуражир. «Солому имеешь? Цену получиш». «Солому? Ні, не маю», – проговорив Матвій. Вітер сипле зі стріхи дрібний сніг, який чіпляється неприкритої Матвієвої голови. Володько це помітив, здмухнув сльози, стрибнув до хати і виніс батькові вовнянку. «Да ты, старик, не упрямся! Знайомо дело, солому имеешь, не ври! Полно тебе упрямиться, как девка под венцом. 2 рубля за пуд получишь, пудов 20 надоть». «Ну, – сказав Матвій, – 2 рублі тепер не гроші, але солому свою я вам покажу, як хочете». І повів фуражира під ожеред. Це була купа промоклої овсяниці, яку розтягнули були солдати і яку він після підібрав. Солома запріла і змерзлася. Фуражир вийняв шаблю і ткнув нею пару разів у солому. Після жменю висмикнув і глянув. «Ничего, – сказав, – берем. От самого утра ездим, нигде соломи нет». «Як хочете». З цим вершники від'їхали, заявивши, що завтра приїдуть по солому. «От бач, – сказав Матвій Володькові і Василеві, який також вийшов з хати, – а треба було, дубило їх ма, все нищити. Мене те все вже дурним робить». «Ходіть, тату, їсти», – сказав Володько. «Ходіть, бо капуста холоне», – додав Василь. Їв Матвій мовчки і мало. Поїв і знов на двір подався. Володько слідкував за батьком, пильнував кожного його кроку. 3-го критичного дня Матвій вибрався до штабу. Зрання зірвався вітер і мело снігом. У штабі треба бути в 9 часов. Але годинника нема, сонце також не світить, тому ранок застав Матвія і Володька, який разом з батьком не спав цілу ніч, на ногах. Ах, і ніч то була. Володько бачив не раз, як нагай офіцера здіймався над головою вояка. Бачив, як вояк стояв струнко, не смів захищатися. І тільки очі та уста вказували, що в тій людині є душа і все те, що чинить вираз болю. І от на місці такого вояка Володько уявляв собі батька. І ще гірше. Там кладуть, знімають штани. Хлопець зціпив зуби, обертав головою, і з уст його рвалися куснями згуки. «Ні, ні!» Володько піде, впаде, розкаже все. «Де ж ті пани? Де в чорта ті пани? Може б вони не тягнули його батька, який ніколи ж не був на панському дворі, який навіть не знає, як виглядають ті покої?» Панський двір аж за селом і за долиною. Чого б туди батько ходив? То тільки його, Володька, понесла туди нечиста сила, щоб учинити нечувану для родини біду. Ранок. Батько чомусь заговорив, не є такий сумний, як минулі дні. Говорить за всякі господарські справи, щоб усе було в порядку, на коли б його задержали чи що. Але хіба це Володькові втіха? Мати мов у воду опущена. Пече картопляні млинці, і очі її мокрі. Батько з'їв кілька. «Ну, – каже, – ліпше піду. Ліпше хай прийдеш скорше, як спізнишся». І одягається. Вийшов, не сказавши ні слова. Володько також накинув відоме своє пальтішко, що з великого зробилося малим, і з нового аж надто старим. Латки почіплялися до нього де тільки могли, і барви їх – сама невибагливість та суперечність. Хто знає, куди збирається Володько і яке кому діло, куди він збирається. Вийшов під ранок і метелицю,
вибрався через замету, де лишився батьків глибокий слід, на шлях і пішов у напрямку Жолобецького лісу. Вітер пре в спину. Спереду ледь маячить темна постать. Батькова постать. Сліди його одразу замітає вітер, хоча Володько широко ступає, щоб попадати чобітьми на ті самі місця. Чи бачив батько свого послідовника? Хто знає. Він не оглядався. Йшов усе далі полем. Вітер напирав йому в спину, прибивав до ніг критого військовою шинелею кожуха. Ага. Он він оглянувся, обернувся. Видно, таки зауважив, бо ж став. Володько зупинився також. Аоe! Видно, батько гукає. Вітер рве на шматочки слова і розсіває, де йому хочеться. Ще й ще кричить батько, але син, хоч ти його вбий, не розбирає ні одного півслова. Он батько махає рукою, одвертається і борхається далі. Володько, мов тінь, волочиться за ним. Матвій ще раз оглянувся і йде назад. Тікати? Стояти? Поки що стоїть хлопець і чує. Вернися! Куди ж? Вітер люто шарпає і пре вперед. Здається, коли б пустився та ліг на снігову габу, понісся б вихором, мов дубовий лист просто на чорну лісову стіну. Вернися, ти, шмаркачу! Куди там полізеш? Марш мені додому, чуєш? Наказую. Брав той наказ хлопець, як те останнє, що одно хіба поверненим. Проти вітру, проти метелиці і проти власного сумління. Додому. Матвій пішов далі. Син його стоїть на місці і дивиться йому вслід. Фію, фію! Їдко і хижо вчепився вітер якоїсь сухої билинки і висвистує беззубим ротом. Он плужаться сірі оберемки. Здалека ні ніг, ні коліс не видно. Здається, щось над землею проти вітру повзе. Щось, видно, надто вперте. Після видно, що то підводи. На них? Хто ж має бути на них? Це підводи зимського обозу, що лазить отут кожний день і під мерзлими брезентами тягає сюди й туди якісь клунки. Люди повлазили у кожухи, у валянки, в сибірські шапки, що й грім їм ніщо. Коні якось тягнуть оті возиська, що нагадують мажі середньовіччя. Шпиці в колесах затинковані багном та зледенілим снігом. Пропустив повз себе земців. Далі з лісу вирвалися козаки. До чорта хіба в таку пору верхи їздити? Носи їм померзли, коні борюкаються з вітром. Чи бачили вони Володька, що ось збоку стоїть чогось і чапить на холоді? Хто там їх знає? Чи ж їм до якогось там Володька тепер? Кожний щось має своє. А Володько ось постоїть ще трохи, поки батько не зникне із зору, і вернеться. Що ж йому ще залишається? Не впадеш отут серед снігу і не дозволить вкрити себе заметою, поки серце його чітко і міцно стукотить у дзвінких грудях, що ніколи не відмовляли місця і простору отому метушливому куснику м'яса. Матвій вже зник. Тільки сіра завіса від неба до землі окружена чорним рубцем лісу. І там десь по тому вже боці і батько Володька. Хлопець вернувся. Але так трагічно не було, як це видавалося. У штабі і своїх справ до чортової матері. Хто там особливо за якісь барські стільці та бебехи буде голову сушити? Був, правда, якийсь в окулярах, що самі до носа вчепилися, питав Матвія, покартав, що, мовляв, не до свого діла старий брався. Натомість старий делікатно, уважно та докладно вияснив, що ото жінка і малий полізли туди, а він сам Богу душу винен, і хай який суд прийде,
то він на хрест присягне, що ніколи в житті чужої соломини для себе не взяв. Той в окулярах і недовго питав. Чогось розсердився, лаяв управляючого. «Война! А он черт знает с чем лезет! Иди, старик, домой и сиди на печке!» От і все. Вернувся Матвій і все до слова розповів. Володько і очима, і ротом, і вухами впиває слова, і з кожним згуком з душі його сповзає тягар великий. Але все-таки весь не сповз, а лишився десь там, мов рештки якогось намулу. У цей саме час за селом на Телявецьких, Башковецьких і Угорських полях риють окопи. День по день ходять до них сільські дівчата та підлітки хлопці. Ходить і Катерина. Дощ, сніг, мороз, метелиця – все одно. Війна ж не стоїть у дощ і метелицю. Хлопцям, що понад 15 років мають, платять руб. Дівчатам усім на гул 50 копійок. Справляють дороги. Рубають молодий ліс і жердям стеляють дорогу. Рубають хворост, в'яжуть в'язки, стелять по дорозі і присипають. Праці досить, та хісна мало. Умерла тоді Марта, сестра Гнитки, молода ясноока дівчина. Володько на похорон ходив. Пішла, назяблася на окопах, дістала якусь погибель, покашляла 2 тижні, похирляла і відійшла. Мала 18 літ. Саме тоді і Гнитку, білобілетчика, потягнули. А Володько, хіба він сам не працював для війни? Перед Різдвом метелиці ущухли і почалася відлига. Хімерний лютий захід жбурнув дикими теплими вітрами. Щезли на вікнах ласиці, поспіхом оголювалася земля. Дорога погнулась, попустила, і тяжкі батарейні коні місять мерзенну багнюку. Гострий наказ – всі до праці. Погнали з кожної хати по 2, по 3. Катерина не вилазить з окопів. Василь ліг, кашель його душить. У грудях пекло, голова стяжіла. Простудився, видно. Забрали Володька. Пішов він у казьонний ліс і день по день січе хворост на дорогу. Сажень – руб. Вечором тягнеться 7 верстов додому. Приходить і навіть роздягатись не хочеться, але лягти ніде. Скрізь москалі з маршових рот. На Різдво першого дня по всеношній люди святкувати захотіли, не вийшли до праці. Саперне начальство 2 верхівців замість старости в наказ по селі пустило. Ті буревієм пролетіли селом, від п'ят до очей в багні, нагаями, кого зустріли, списали вздовж і впоперек. До кого в хати ввігналися, застали людей при обіді. Столи, миски, горшки – все стрімголов на боки розліталося. А хто був у хаті, кожний хапав лопату і до праці. Дісталося і хворому Василеві, бо в Матвія в той час якраз нікого дома не було. Лютий сапер накинувся на хворого і сперезав його кілька разів нагаєм. Після лісу Володько ходив до окопів. По відлизі знов притиснув мороз. Гола земля закостеніла, і тільки де-не-де видно снігові лати. Ранок. Усі зі світанком встають. Мати варить кірпічний чай. Катерина, Василь і Володько йдуть. Вдома батько, мати і малі. По полях копають глибоченні ями, ярусами вкладають дерево, засипають землею. Копають окопи сходами, бліндажами, скорострільними гніздами, перебіжками, захоронками. На весну, видно, наступу сподіваються. По цілому запіллі фронту йде чи повзе праця. Копають ями, їх заносив сніг. Сніг розставав, і ями заливались водою, обвалювались, ринулись. Після їх оправляють.
Часто цілу лінію окопів касували і починали нову. Чому це так? Пощо Володько не міг знати? Ніхто й інший цього не знає. На то є там вгорі інженери. В мудрість тих інженерів навіть останній непомітний хлопчина Володько не вірить. Стільки народу, стільки праці, зайвої, нерозумної, стільки грошей. Нічого не робиться докладно, освоєно. Знаряддя праці, якого цілі гори навезли, не шанується, нищиться. Купи іржавих з відбитими ручилнами келепів, лопат валяється без догляду, і їх розтягає хто хоче. Доглядачі-сапери від найменшого до найстаршого дивляться на все з наплювательної точки зрення. По бліндажах горять огні, і там гуляють з дівками Бикови, Грикови, Колумбаєви. Пики в них повні, червоні, одягнені у довжелезні шинелі, взуті у валянки, в папахах, з-під яких стирчить лиш ніс, під котрими беззупинно димить махорочна цигарка. Деякі дівки набирають собі багато днів, іншим їх знов не достає. Володько в своєму пальтечку та чобітках надто гостро відчуває холод. На нього не звертає уваги ніякий Биков, а жене у баранячий ріг. Тільки Володьками і тягнулася праця, наскільки ставало їх сили. Мозолі на хлоп'ячих руках, душевне огірчення, злість на несправедливість. З Володьком сотні інших хлопчиків, подібних на виколуплені земляні брили. Всі вони довбають келепами, рискалями мерзлу землю. Бризки її січуть у вічі. Вітер стреже полями, смалить обличчя, що горить лютою барвою. Червоне буревійне сонце поволі хилиться і спадає за Вашковецький ліс. У суботу в хаті Трохима Пацюка коло церкви розчот за цілий місяць. Низька, простора кімната. У передньому куті під 2 ярусами образів довгий стіл. За столом штабс-капітан Смірнов. Червона, випещена пика. Чуб ївжаком, випучені сірі очі, на них пенсне. Борідка шпаньолка. Перед Смірновим скринька новеньких, ні разу не вживаних банківок. 25-рублівки, 10, 5, 3 і 1-рублівки. Побіч Смірнова секретар з 3 личками. Перед ним список і рахівниця. Від столу до порога черга, плече в плече людей. Дівки, старші дядьки, молоді хлопці. Обличчя їх цегельної барви, чуприни розбиті, очі загнані в свої місця міцно і рішуче. Черга вривається коло дверей, які весь час рипаються. За дверима знов черга, а там море людських голів. Все то за получкою за дні свої прийшло. Кожний добре лічив ті дні, випікав їх жаріючою думкою на мозку. Є між тими людьми 3 з Матвієвої родини – Катерина, Василь і Володько. Черга його, на щастя, недалека. Літера «Д» тут багато допомагає. Ось він уже добрався за поріг хати. Викликають. «Горпіна Гуць!» «Є!» «Сколько днів?» 20. «Ого!» – думає Володько. «От бреше! Вона більше, ніж 8 днів не має, та й то лиш по бліндажах з Биковим перекидалась». Цок-цок на рахівниці і новенька 10-рублівка у Горпинених руках. Та, Хресто святий, ота Горпина має щастя. Капітанові замітала підлогу, а диви, шепочуть інші дівки. А хіба тільки капітан? А з тим, як його, отим рудим Риком, чи як його, хіба не бачила? «Софія Гладюк!» – викликають далі. «Є! Сколько днів?» «Та 20!» Цок-цок, Софія дістала дрібними. Вона й рахувати не має часу. Скорше випихають геть, бо он ще сотні ждуть. Раденька, що дістала, біжить на двір,
перед вікном під світлом лічить. «Матінко Божа! А, Христо святий! Вони мені рубля не додали! А грім мене побий, коли не так!» У дівчини плач рветься. Але куди й обігти, кому скаржитись? Он сидить той капітан, але добийся до нього. Он він і виплату перервав, бо Денчик чай у глечику приніс, і шклянку, і блюдечко. Поставив шклянку, чай через цідилечко блискуче процідив. Блищить чай, мов огонь. А капітан сьорбає потрошки та малюсінькими сухими коржиками закусує. Володько ще від полудня нічого не їв, але, дивлячись на блискучий чай і на сухарці, йому зовсім не хотілося їсти. Не ті почування виринають. Капітан і його срібні пагони, і гудзики блискучі з орлами, і чай з цідилочкою та коржиками, і ті купи грошей. Все те щось не з цього світу праці. Це щось іншого. Це щось недосяжне нам усім, що стоїмо тут довгою чергою, щоб получити оті 5, 10, 15 по заслузі рублів. І люди коло нього ніби пружини. Все, ваш високоблагородь, та за каблуками цокають. Навіть отой з 3 личками, також в окулярах, а і той все. Так точно, ваш високоблагородь. Нікак нет, ваш високоблагородь. Цок-цок-цок. Рубль, 2, 5, 10, 100, тисячі. Тож там тисячі, їй-богу, тисячі. І капітан дивиться на них випученими очима. Байдуже то з тієї, то з онтієї коробки бере папірець і дає Горпині, Софії, Кілинні, Ганні. Кому скільки хоче, як хоче і що хоче. Боже, який я маленький проти того капітана, думає Володько. Одно слово його і мене нема. Нарешті, Довбенко Владімір. Єсть! Викрикнув Володько і здригнувся. Тремтить, мов пропасниця його напала. Стояв у черзі, тиснеться наперед, шапку в руці зім'яв. Сколько дней? 20. Він добре пам'ятає. 20. Ти вот, починає капітан, підперши лівою рукою клинцеву борідку. Уже большой. Сколько тебе лет? Я рожден 1000 і такого-то года, мудро відповідав хлопець. Да, значить, ти не малий. А хто тебе так научив врать? І очі впер на хлопця гострі і сердиті. Володько зніяковів до болю. Врать? Що ж він вре? І його очам так зробилося, ніби їм соромно стирчати в голові. Да, підносить капітан голос. Ты врешь, как жид. Сразу видно, что вором будешь. На, получай и марш отсюда. Як Володько брав ті гроші і як зробив марш отсюда, про це можуть краще розказати інші, що за ним стояли. Сам він якось не пам'ятає всього. Знає, що вилетів на подвір'я. Знає, що в темних сінях зачепився кишенею за завертку дверей і як слід розпанахав пальтечко. «Чорт його бери», – подумав він, – «хай дереться, уже є нова шинеля, і йому самі тато обіцяли одвести її до Шумська та перешити. Ось і гроші є». Рахує їх раз, другий. Що там довго рахувати? Ось 5 рублів цілих, а ось 4 по рублі. Разом 9. Рубля вкрали. А коли б не вкрали, мав би 10. 10 рублів все-таки копійка. А так вже зжився був з думкою 10 рублів. Но підпер носа кулаком і... А що його сказати татові? Що подумають, що взяв собі рубля? Хто там ще репетує? Репетував Хома Етоє. Перш усього йому перекрутили прізвище. Написали Етоє. Який він Етоє? Етоє?
Як його якась там дурна баба по вуличному зве, то це не значить, що і в бамаги так записувати. Моя фамилія ето є Бондарець. Так, ваше благородіє, так є правильно. Мій ет малий без слуху, онімів, а хтось за нього підсказав і вийшло ето є. Я його законний отець і прийшов за нього получить генгі. Бо що ет знімем? Його куди пхнеш, піде. А находив він 20 днів по піврубля. Мало чуєте, ваше благородіє, по 50 копійок такому хлопцеві. Дуже мало. 10 рублів. Ет маю получити. Хома ще до свого етої не любить докінчувати слів у родових відмінках. Смірнов подивився на такого говіркого чоловіка, зняв окуляри, витер, знов наложив. Після гроші вилічив і мовчки дав Хомі. Той хотів одразу і полічити. «Вон, вон, старик, вон, пшол, говорять тебе, там посчитаєш дома на печці». Пхають Хому, але він опирається і рахує. Крикнув він коло дверей. «Так це, звінітє, обман! Малий мій лазив до отих окопів, ваше благородіє. Тут все 8 рублі. Такі щота мені, такі щота». «Куда прьош?» – визвірився на нього солдат. Але Бондарець на таке не зважає. «Ваш благородіє!» – кричить він. «Тут ось ошибка случилася. Мій малий німой, його...» «Хто там шуміт?» Пружньо встав і ревнув Смірнов, а очі його ще більше вип'ялись, ніби їх то видув зсередини. «Позвать його!» Бондарця штовхнули в плечі, і він опинився перед самим благородієм. «Так вот ето ти врешь?» – визвірився Смірнов, аж нижня челюстина подалася йому наперед. Юрба людей принишкла. «Ты вот шуметь вздумал? Бунтовать? Да? Отвечай! Бунтовать хотишь? Солдат!» «Слушай, ваш високоблагородь!» «Я...» – не злякався, а сміло і навіть задавакувато почав Хома. «Я ваше благородіє, тільки за правду. У мене тоє тільки і є ще один отой німой. Старший мій син упав під Варшавою, а середній кузніцой у кавалерії служить. Я маю право за свого німого сина слово піднять». «Молчать!» – скипів одразу Смірнов. Він ніби з пороху зліплений, а тут якийсь паршивець Бондарець підсунув сірника. І очі, і брови, і борідка – все танцює по обличчі. Кулак раз, 2 брязнув об стіл, і кілька банкнотів піднялось і в темний низ вертко спустилось. «Ты что, солдат? Взять его! Завтра мы его, распросукиного сына, в православную веру обратим!» Хому вхопили, ніби він гарячий вуглик, і виперли. «Це кров моя!» – гукав він. «Тут як бачу, мошенство! Тут і слово не скажи!» Але твердий, саперний кулак стукнув Хому просто по зубах, і той заїкнувся на півслові. Кажуть, кров так і поляла йому через шпакуваті вуса, і бороду геть чисто перебарвила. А Смірнов більше не міг виплачувати. Після такого хвилювання хто б міг виплачувати? Люди масово рухнули додому. «І треба було йому за якогось рубля знімати бучу?» – сердився хтось. «Ні, я не согласен», – перечить другий. «Тут перву ролю грає справедливість. Хіба ж не сукін син отой самий капітан?» «Та це ж звісно, а хіба вони не всі такі? Їздив я оце до штабу на стійку. Стаю, мерзну я, мерзне худоба, а він, таку його мать, визвірявся до мене, що я, бач, килима з дому не взяв. А може, я того килима дома зовсім і не маю.
А якби й просто на в'язці сів, що йому відлетіло б? То зветься війна. Один на фронті в мерзлому багні лежить, а другий, бач, на в'язці соломи не сяде. Бо, бач, порядки. Що, чуєте, про того капітана говорять, то тільки мразь і стид. Живе ото в школі. До нього ніби всі оті вищі члени з'їжджаються. Позавішують, каже, вікна червоним. На столі пляшок повно. Боже цара ревуть. Тож то ота сама Горпина й казала. Каже, впоїли, роздягли її. Тьху, бий тебе, Божа сила. Вона, бачте, нічого собі, а от до чого докотилася. Шлюха. Сестри навчили. Володько вертається додому і слухає, що гуторять. Бачив і сам він, що за школою багато бляшанок з доброї риби, з овочів, з різними написами валяється. Горпина хвалилася, що вино туди ящиками привозять. «Чорт його бери, того рубля!» – вертиться у хлопця думка. Добре, що принаймні й ті дістав. А рубля він дома має, доложить і все батькові на перешиття шинелі віддасть. Там, де село кінчається і починаються хутори, зустрічає Володько маршові роти. Сьогодні пригнали їх видимо-невидимо. Ніби повінь залили вони село, кричать, матюкаються. Все молоді кацапчуки, що говорять з прихрапом у ніс, ковтаючи слова. Одягнені добре, нові до самих п'ят шинелі, вовняні сірі шапки, добрі з довгими халявами чоботи. Казали, що наступ буде, ага, то оце ж і женуть. Володько йде повз лави вояків і, здається, не буде їм кінця. Йдуть і йдуть, топчуть дорогу. Все по 4 навантажені, брящать металеві речі. Дома застав повно. Увійшов до хати і, здається, попав у гостей чагарник із живих дерев. На лавці, на печі, на миснику, скрізь, де тільки є якесь місце, горе наплечних мішків, пояси з патронташами, мокрі шинелі, газові маски, лопатки, сокири. Під плитою вже топиться, а на плиті 2 здоровенні баняки води. Під комином безліч котелків, і в кожному щось із харчів видно. «Ага, вот-вот, мальчик появился. Ребят, вот нам мальчик за булками сбегает», – загуторили солдати. «Хош, малиш, за булками йти, да?» «Да», – кивнув головою Володько. «Ребят», – загукав один солдатик, – «давай деньги, мальчик за булками идет». «Почем булки?» «Да черт знает. По 10 тить, что ли?» «Мне 2, мне 3, нам с Гришкой 5. «Да не галдите все, как лешие. По порядку. Митька, подай мою сумку. Вот та, которая с пятном. Да не бросай на голову. Вот, сукин сын, мать твоя ведьма, никак русский человек не держит порядка. Петруха, да растаку твою в самом деле. В меня там сырь, а ты задницу туды прешь. Эй, щенки, не орите. Вот мальчик ждет». Встав і крикнув старший солдат. Вирвавшись на вільний простір з купою марок у руці, Володько знов жене в село. Дивне відчування. Здається, село змінилося і зникло. Неймовірно велика кількість людей обернула його в якусь людську комашню. Все скрізь ворушиться. Дим над стріхами зводиться, подвір'я гудуть, вовтузяться, дорога, незважаючи на приморозок, стоптана до того, що розтає сніг і ріденька грязюка збігає у рови. Сюди і туди без перерви снують люди. Своя мова зникла. Її залила чужа акаюча, горлова. Хмари круглі, мов барани,
летять гладеньким небом, кубляться навколо молодого місяця, подекуди миготять зорі. Коло бувшої шкальні черга за булками виповзає кінцем аж на дорогу. До неї прилипають все нові і нові кільця. Але Володько не дурень. Він знає ходи до крамниці і по короткому часі з мішком булок на плечах вертається додому. Тут чай на столі. Парує, димить. З вояцьких облич стікає піт. Булки розхапали і почалася жерня. Володько заробив піврубля, але це його не так особливо тішило. Нема де сісти, а він і так цілий день мерзнув на дворі. За чаєм розмови і сварка. Найшовся старший вояк, який розносив начальство. В той час хтось застукав у вікно. «Хазяїн! Хазяїн! Вийди, отець!» Матвій почув голос біловусого фуражира. Накинув кожуха і витиснувся на двір. «Ти, отець?» «Я. А що таке?» Матвій бачить, що фуражир не сам. З ним ще один кінно-гарматник. «Приймай, старік, нас ночевать!» «Ну, – знизує плечима Матвій, – у мене і так повна хата, навіть сісти ніде». «Не лобейся, отец, мы всю деревню съездили, там еще хуже й твоєго. У сараях людя сплять». Що робити? Завів коні до клуні, а люди втиснулися до хати. Вояк далі розмову веде. У них, чортового сина, все якось не так. Там, наприклад, чи вояк, чи офіцер, все одно. Дисципліна то дисципліна, але не наша. У нас солдат – грязь, багно, сплювак. Офіцер – цар, Бог – недосяжне щось. Солдату хоч сапогом по лиці, нічого. Офіцер салфеткою та воз підпирає. 2 рази був у пліну, 2 рази втік. 3 рани дістав. Тепер піду і посвищу. Сам в полон піду. Досить воював, досить кров проливав, досить царя. От того самого невидимого царя штихом і груддю захищав. Там он Распутіна робота наривом на Росії сходить. Цариця у дворці гуляє, а ти йди бийся, по Карпатах дерись. От наженуть дітвори. Ну, от ти жовторотий? Чаво? Витріщив очі молоденький Кацапчук. Знаєш ти, куди йдеш? Вєстіма, на фронт. Дурак, на смерть, на гибель. Завтра з тебе лупленого осла одні ратиці лишаться. От заженуть вас, а завтра в атаку. 100 тисяч і виложать. З Пітера, з Владивостока, з Бердичева, із самарянських степів усіх дураків женуть на бойню, на м'ясо гармат, на ганьбу, якої світ не бачив. І вже, здається, досить. Париж, Карпати, Балкани, Альпи, Манчжурія – все ми, все наш брат-солдат трупом вкладав. Дорогу 1000 верст ногами своїми робив. А коли кінець? Спрашую, коли кінець? Далой! І зненацька в цю саму мить, коли всі напружено слухали промовця, тарахнув страшний вибух. Хатина здригнулась. Всі замовкли. Лампа згасла і хильнулась густа тяжка темнота. Настя дико викрикнула і майже умліла. Мала Василина, що спала на полу, прокинулася і почала плакати. «Какой там сукін син балуєт?» реве з темності густий голос. Блиснула бензинова запальничка і освітила хмарку диму, що поволі розповзався над головами солдат. Деякі з них поблідли на папір. Виявляється, біловусий фуражир обурився мовою солдата і пострілом револьвера припинив її. «Ти що, мать твою растаку?» накинувся фуражир на промовця.
Бунтовать? Бунтовать вздумал? Знаешь, что за такие разговоры дают? Не видишь, здесь дети. А ти хто такой? Сміло, вперто і виразно питає промовець. Супчик? Кожелуп? Тыльная крыса? Фронту ты, сукин сын, не видал. Плюю я на твои угрозы. Мне все равно, хоть сегодня, хоть завтра пулю в лоб вгони. Плювать мне на всю эту военную жизнь. Вижу, рыло твое вот как разнесло. Ряжка хоть помої виливай. Відрубав і тиша. І що ж? Нічого. Тиша, ніби всі скам'яніли. Фуражир виразно пружився плигнути на подобу тигра, схопити нахабного збунтованого піхтура за горло, але тут, ніби по команді, стало між ними кількох солдат. «Нєт, братце, драться дудки!» Схопили обох і погрузили в масу солдат, одного коло порога, другого на лаві коло столу. Після цього запала напружена мовчанка. Далі хтось щось заговорить уривком лайки. Матвій і родина на полу коло печі. Всі нагострили цікавість. Матвій більше байдуже. Настя уже хотіла кинутися розбороняти. Василь, Володько і Хведот з виразом недовершеного страху, цікавості і навіть якогось вдоволення. Клалися спати. Несли солому, і хто де міг схилив голову. Володько чув надзвичайну втому, але пережите дня все-таки було настільки приймаючим, що уривки втомленої думки весь час чіплялися бачених і пережитих людей і картин. Перший раз почув кілька незнайомих слів. Перший раз бачив огонь в очах вояка, який сказав простими і певними словами те, що таїла в заледенілому нутрі більша частина солдатської маси. І як рішуче, які очі, які зморшки коло кутиків уст і як ціпився кулак. Це чорт бери. Сон. Виплата. Смірнов. Знов новенькі банківки. Чорний простір і безліч вояцьких облич у папахах. З торбами. Постріл. Ще раз здригнувся хлопець. Груди потягли струм густого тяжкого повітря і почали рівно і мірно гойдатись, ніби спокійне море після ущухлого буревію.